Особое внимание, потому что большое количество людей, не дай Бог, что-то трапится, мы повинні випустити людей. Давайте перевіримо, чи відкритими. Добренько, давайте. Відчинені запасні виходи – це головне у порятунку при пожежі, особливо, коли мова йде про заклади, де навчаються діти. Такі нині перевіряють рівненські рятувальники. Давайте, що треба. Що мені було по припису, я все обрізав, все зробив. Тобто випадку чого вони вільно відчиняються? Відчиняються вільно. Роблять це щоразу напередодні навчального року. Оглядають наявність вогнегасників, плану евакуації, пожежних рукавів та стан утримання електромереж. По плановій перевірці у нас видавався припис. І ми цьогоріч перевіряємо хід його виконання. Зазвичай об'єкти виконують заходи, які не вимагають капітальних затрат. Але є й ті порушення, які важко виправити навіть до наступної перевірки, адже це може коштувати закладу мільйони гривень. Це автоматична пожежна сигналізація, система пожежогасіння, система димовидалення, система оповіщення. Ці заходи зазвичай не виконуються у зв'язку з тим, що відбувається низьке фінансування даних об'єктів. І тому з року в рік ми пропонуємо виконання їх. І так з року в рік в приписах і прописуємо. Рятувальники зазначають, перевірять усі школи, дитячі садочки та заклади вищої освіти, аби впевнитись у тому, що діти будуть у безпеці. Лілія Налапка, Денис Коломис, телеканал ITV.